А десятикласники вже тренуються проходити зовнішнє незалежне оцінювання своїх знань. Сьогодні в режимі онлайн учні Вінницької та Хмельницької областей тестували себе з української. Вже починаючи з 9-ї години, ми бачили, скільки дітей приймає участь, скільки завершили свою роботу над тестом і скільки ще планує. От як ви бачите, така крива, вона достатньо яскраво показує, що десь вона вимальовується відповідно до законів тестології, і ми бачимо, що ще дуже небагато кількість учасників не завершили своє тестування. 13 тисяч учнів 10 класів сьогодні в режимі онлайн за допомогою програми змогли пройти тестування з української мови. І цікаво те, що вони, діти, зразу після завершення роботи над тестом бачать свій результат у тестових балах. Завтра вони зможуть побачити своє положення на рейтинговій кривій порівняно з усіма учасниками тестування сьогоднішніми. Я набрав 26 балів, а по 12-бальній шкалі я отримав 9. Своїм результатом я, можна сказати, що задоволений, але можна було, звичайно, трошки краще написати, але в мене ще буде час, щоб покращити свої результати, ще буду працювати над собою і все буде гаразд у майбутньому. Це тестування було якби спонтанним, і ми не повторювали нічого, і це дозволило виявити іменно саме той рівень, який є зараз в наших знаннях. І я зрозуміла, що мені потрібно згадати наголос у словах і згадати складні речення. Є такі питання, які ще ми вивчали в 5-6 класі, хоча вони здаються надзвичайно легенькими, але все одно забуваєш щось і потрібно буде практикуватись. За 12-бальну школу я набрав 10 балів. Мене задовольняє цей результат. Звичайно, хотілося б краще показати себе. Хочу, звичайно, тренуватися, хочу показати для себе, досягти певної мети в цьому. Вони були попереджені не так давно про це тестування, тому, звичайно, психологічний фактор також зіграв свою роль. Тому що, коли дитина готова, готується до цього, вона по-іншому трошечки відноситься і по-іншому складається знову, звичайно. Але якщо, але навіть незважаючи на те, що вони були повідомлені не так давно, вони склали досить на високому рівні тестування, тому що, ну, звичайно, там плюс-мінус один бал від тої оцінки, яку вони мають, але рівень все-таки вони свій підтвердили. Вінницький регіональний центр виконує свою, в общем-то, важливу функцію проведення моніторингу. Для управління освіти, звичайно, статистика, яка сьогодні після завершення тестування стане реально доступною, це важливий матеріал для аналізу рівня викладання навчальних предметів загальноосвітніх навчальних закладів. Ми зразу просили і узгоджували це питання, що це ні в якому разі не стане спробою прийняти якісь адміністративні рішення. Тому що це лише допомога, методична допомога, допомога учню, допомога вчителю. І, ну, які тут можуть бути висновки? Висновки будуть робити учні, наскільки їм треба ще серйозно готуватися до зовнішньо-незалежного оцінювання. Після сьогоднішнього та завтрашнього діагностичного онлайн-тестування десятикласники і надалі можуть тренувати свої знання. Для цього програмою передбачено спеціальний тестувальник, де розміщені запитання з будь-якого навчального предмету. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».